Правоохоронці розкрили резонансне вбивство директора компанії «Капарол». Тіло Павла Зможного з вогнепальним пораненням знайшли у котеджному містечку у селі Крушинка у передмісті столиці. Виконавців затримали напередодні. На їх рахунку не одне замовне душогубство. З подробицями далі Марина Кирилюк. 20 вересня 2016 року близько 11:30 ранку біля одного з дачних кооперативів на Київщині місцеві жителі виявляють тіло мертвого чоловіка. Дивлюся, лежить мужчина. Так, підійшов до нього, дивлюся, а в нього він лицем в землю лежав, в крові. І на спині там якісь таке щось, типа садіни чи що. На місці подій у траві копи знаходять дві гільзи. Всі інші докази були вдало замасковані. Ані очевидці моменту вбивства, ані виконавців знайти не вдалося. Потерпілим виявився директор компанії з виробництва лакофарбової продукції «Капарол» Павло Зможний. Відомо те, що чоловік здійснював вранішню пробіжку, і на нього був скоєний напад. Напад був скоєний озброєний, в результаті чого він отримав декілька кульових поранень. Через відсутність інформації одразу знайти замовника та організаторів вбивства копам не вдалося. Та на початку 2019 року у Києво-Святошинському районі відбулося подібне вбивство. Тож за збігом обставин полісменам і вдалося вийти на злочинну групу. Серед них шестеро українців та один громадянин Білорусі. У ході трьохрічного слідства знайшлися і організатори злочину. Основна версія, я думаю, ми її ближайшими тижнями допрацюємо, це корисний мотив. Корисний мотив саме з отримання грошових коштів з підприємства «Капарол». Ціна замовлення поки невідома, а також і особа головного замовника розправи над Павлом Зможним. Однак, за версією прокурорів, на рахунку цих людей ще не одне замовне вбивство, тож слідчі дії тривають. Марина Кирилюк, Родіон Сідельник, новини «Правда тут».